Отче наш, Янголе Божий, щиро благаю тебе, дай світло надії сьогодні. Допоможи нам прогнати ворогів та повернути мир на нашу землю. Подаруй сили і здоров'я кожному, хто боронить нашу країну та всім добрим людям. Відкрий нам, українцям, всі світлі шляхи до процвітання. Отче наш, Янголе Божий, наповни наші душі любов'ю, а родини щастям і добробутом. Дай порозуміння та єдність нашому народу. Дай нам мудрість та силу відродити нашу велич. З Різдвом Христовим, з Новим роком, дорогі українці!